Тетяна Сорока того дня у гарному гуморі заступила на зміну. Вона щойно поспілкувалася з мамою і, здавалося б, нічого не віщувало біди. Утім, цей виклик на звичайну аварію перевернув життя Тетяни з ніг на голову. Ми перевіряли, чи є будь-яка інформація про те, що один з водіїв, можливо, є або в розшуку, або особа, яка потребує поліцейського піклування. Тобто будь-яких даних з приводу таких осіб не було. Тому жодних підстав передбачити якось, що це може закінчитись трагічно, у нас не було. Наталія – одна з учасників аварії. Розповідає, чоловік за кермом «Шкоди» поводився неадекватно. Рухалася в кілометрі 40 зі швидкістю, раптово переді мною починає автомобіль розвертатися. Я починаю тормозити, але так як машина велика, коли він вийшов з автомобіля, він почав неадекватно себе вести, почав від мене так якби тікати. Але вийшли сусіди. Коли поліцейська Тетяна разом із напарником прибули на виклик, водій «Шкоди» 42-річний Іван був тихіше трави. Лише через годину в нього немов біс вселився. Він просто закрив автомобіль і хотів піти від місця дорожньо-транспортної пригоди. В момент, коли я його догнала, я його зловила рукою за його одяг і попросила залишатися на місці події до завершення оформлення всіх матеріалів. В цей момент він різко розвернувся і завдав мені один удар в область живота. Близько 30 сантиметрів лезо. Тобто це великий кухонний ніж для м'яса. Це шокуюче відео нападу оприлюднили вже у суді. Все відбулося за лічені секунди. Тетяна досі не розуміє, звідки агресор вихопив ніж. Тетяна не одразу зрозуміла, що сталося, і ще продовжувала переслідувати Івана разом із напарником. Навіженого чоловіка зупинив лише постріл у ногу. Спочатку подумав, що він вдарив мене кулаком. Вже тільки після того, коли я забрала руки, побачив, що в мене руки в крові, підняла погляд на нього і побачив, що в нього кухонний ніж в руках був. Перше, що я зробила, це підбігла до водія, який проїжджав мимо, і попросила викликати мені швидку допомогу. Медики ледь врятували патрульну. Поранення, які вона зазнала, були вкрай тяжкі. І поки жінка лежала на операційному столі, нападника взяли під варту. Вже на суді стало відомо, Іван має розлади психіки, але добровільно лікуватися не хоче. Законодавець чітко каже, що це може зробити або медичний заклад, де він перебуває на лікуванні, або близькі родичі. Питання законодавства про психіатричну допомогу, воно є надзвичайно закритим. Доступ до цього обмежений і, ймовірно, правильно. Судовий процес тривав кілька місяців. Саме під час слухань і стало відомо, що рідні знали про психічні проблеми Івана, але по кваліфіковану допомогу не зверталися. Галицький районний суд міста Львова. Саме тут нападника визнали винним та відправили на примусове лікування до психіатричного закладу у Дніпрі. Сам підсудний на засіданнях присутнім не був, як людина небезпечна, а усі відповіді надавав через відеозв'язок. Тетяна зізнається, нападник попросив пробачення, але разом з тим винним себе не вважає. Я сказав, що йому шкода, що так вийшлося, але я сама винувата, чому я за ним бігла. Тобто, що потрібно було йому дати можливість піти, і цього би не було. Тому, напевно, такі наслідки є, що в нас недосконале законодавство в даній сфері. Рішенням суду Тетяна Сорока задоволена. Зараз жінка займається адміністративною роботою, працює зі скаргами громадян. А от виходити на патрулювання вулиць поліцейська ще ані фізично, ані морально не готова.